На Рівненщині почастішали крадіжки з квартир. З початку року в області їх зафіксовано 138. Найбільше було їх в обласному центрі. Способи проникнення до помешкань громадян різноманітні. Зловмисники підбирають ключі або зламують замки та двері. Перед цим напередодні розвідують, коли саме господарі виходять з дому та повертаються назад. Зазвичай з 8 ранку до 16 години стається найбільше крадіжок. Злодії викрадають чималі суми грошей, ювелірні вироби, комп'ютерну техніку та інші цінні речі. Тому правоохоронці радять людям оснащувати свої помешкання сигналізацією, мешканцям перших поверхів захищати вікна решіткою і, звісно, телефонувати на 102, якщо побачите підозрілих осіб біля свого будинку. У більшості випадків напередодні скоєння крадіжок злодії розвідують у сусідів чи у самих потерпілих їх соціальний статус і чи мають вони певні кошти. Під виглядом різноманітних комунальних та соціальних служб крадії заходять до сусідів та квартири потерпілих. До скоєння крадіжок зловмисники тривалий час крутяться поблизу під'їздів багатоповерхівок. Таки міліція вкотре звертається до мешканців області, аби вони не були байдужими до збереження власного майна. Тому радять пильніше ставитись до того, яких осіб випускаєте до свого помешкання, та ставити свої квартири під сигналізацію, аби оберегти своє майно.